Дякую Богу, що дав нам такий час. Цей час від Господа. І ми є щасливі, що знаходимося на цьому місці. Тому що у своєму житті можемо зробити ревізію, подивитися, як ми стоїмо, як живемо, як далі будемо рухатися. Ви знаєте, я не з вашої церкви, я з церкви Благодать, міста Рентона. Я вже 13-й рік, як живу в Америці, я сам з Закарпаття. І я такий дав обід Богу, може всім відомо, у мене жінка 2 місяці назад, вона серйозно захворіла на почки, і її назначили, були діаліз. І в один день вона приходить вечором 19 листопада додому і каже мені, я з роботи якраз приїхав, і каже, мені щось дуже погано, каже, я не знаю, каже, як далі жити. Я почав її втішати, кажу, слухай, все буде добре, не переживай. Ви знаєте, жінки, вони слабші за людей, за мужчин. І я так собі пішов, я живу в апартментах і пішов собі в сторону, якби, і чув такий глухий удар. Пішов на кухню, дивлюся, моя жінка вже лежить, вона впала. Ну, я, чесно говорячи, і злякався, і не злякався. Я швидко її взяв на руки. Зі мною вдома була моя дочка Ліана. Вона дуже злякалася, взяла телефон, каже, тату, що сталося? Я її взяв на руки, дивлюся, вона зовсім не дише. Я почав прислухатися, чи серце її б'ється, її серце не б'ється. Вона мене питає, каже, тату, вона дише, а я... Щоб дитина не злякалася, кажу, вона дише, кажу, не переживай, вона дише. Хоча вона, чесно говорячи, я їй сказав неправду, вона не дихала. І вона, знаєте, в такому, як би казати, шокове чи стрес, вона вибігає на вулицю і кричить усім, що люди допоможіть. Там був один хлопець у ландрі, він прибігає, сусід, і робить... якби штучне дихання. Каже, роби лише, я буду нажимати її на груди, а ти свій якби рот приліпляй до її рота, і я нажму, а ти витягуй, щоб то. Він нажимає, я дивлюся, як він нажав, воздух з рота виходить, і ніякої реакції. І чогось там були рядом поліцейські, вона вже подзвонила на емердженці, то буквально через 2 хвилини приходять поліцейські, 3 або 4 машини, вони швидко її беруть за ноги і тягнуть її туди, в living room, і роблять їй штучне дихання. Десь через 3 хвилини приходять, дивлюся, з такими червоними чемоданами, приходять медики. То так все швидко було, так якби заплановано, я навіть вдивлявся, думаю, як, звідки оці поліцейські взялися. Ну, вони можуть оказувати першу поміч. І коли медики взялися за діло, я бачу, її поставили, кажуть, що в неї остановилося серце повністю. Вони почали робити свою роботу, і коли вони робили, дивлюся, вони електрошокером її так якби з полу підкидує вверх кілька разів. І, ну, і робили вони оцю процедуру десь хвилин, може, в хаті, може, хвилин 10. Потім в них, я дивлюся, не виходить щось, вони зробили і тут прокол на шиї, підключили свої апарати і завезли її в реанімаційну машину. І там хвилин буквально, може, до 10. Люди, сусіди, які там були, які, можливо, і тут в вашу церкву ходять, вони збіглися, всі так переживають, всі моляться. Я дивлюся, її тіло дуже сильно таке воно стало велике. Люди кажуть, то вже готово, все вже кажуть, вона вже, то коли людина помирає, то тіло воно якби набряк, таке робиться сильно, сильно таке велике. Каже мені оце, що реанімірували там мужчина, значить медики. Кажуть, ти її чоловік, да, кажу. Каже, сідай в машину і їдемо, каже, у Valley Medical, то рядом там недалеко, де я живу. І каже, будемо там проводити з нею ще роботу. Каже, ну серце ми не можемо
запустити, воно не працює, тільки апарати кажуть, щоб сюди дали, щоб у легені дихати, але серце не працює. Прийшов швидко, швиденько її брат, може хтось його знає, можете запитати, Ісаак Михайло з нашої церкви, його дружина, мій швагро, і швидко ми поїхали туди, значить, на той участок, Вали Медикал. Коли ми туди поїхали, нам дали кімнату, спеціальна така кімната для тих, які, значить, посіщають тяжкохворих. Я дивлюся, кімната, вона така, якби освітлена, так все приємно. Думаю, для чого це зробили? Видно, коли людина щось помирає, щоб їм було щось, вони робили собі уяву, що все хорошо, вона відійшла, все так добре. Ну і ми там чекаємо. Ви знаєте, всі стривожені такі, молимося. Нас було четверо, моя дочка, швагро і Люба, жінка Міші. Ми вже знали, що щось не дуже ладно, тому що нікого поки не приходять. Міша вийшов і каже, він по-англійськи більш добре говорить, і каже, ну, щось ви робите з нею? Каже, да, ми, каже, реанімуємо, ми робимо. Каже, ну, вам поки раз не можна туди йти. Десь 6:14 то сталося з нею, коли серце остановилося, тому що на телефоні було зафіксовано, коли моя дочка дзвонила, значить, 6:14 PM, вечора було. 8 годин, буквально, може 10, може 20, не пам'ятаю точно час. Приходить той реаніматор, і він так сів на стульчик і спершу, ну, каже мені, ну що у вас там, як виходить? Він каже, ну, все окей, все робимо, так об'ясняє. Ми вже так трохи просвітліли, думаємо, слава Господу. І так стоїть, як сидить, і руки в нього раз так і опустилися вниз. І він каже, sorry, guys, каже. Ми вже, каже, більше години робимо, каже, і не можемо запустити серце ніяк. По закону, який є в штаті, ми, каже, вже повинні її відправити туди, куди відправляють людей, які вже померли. Каже, один час нам дає закон, але, каже, мені жалко її, каже, що вона має тільки 53 роки, і жалко її дочку. Він так нам пояснив, каже. І душче, каже, попробую, каже, принесуть мені два такі компоненти, такі медичні якісь, і, каже, попробую то увести ще. І якщо не вийде, каже, то я вас запущу, каже, на хвилин 20, півчасу, ви, каже, попрощаєтеся з нею. І, каже, будемо відправляти її туди, куди всіх відправляють. То було десь около 7:30. Ви знаєте, ми до того часу ще якась у нас надія так була, обнадіжувалися. А тоді, дивлюся, брат рідний Міша, він сильно почав ридати, ми всі сильно плакати. Ну нема до кого звертатися. Ви знаєте, ми сильно почали плакати, Господи. Помилуй, яви твою милость. Я став, кажу, Господи, я не знаю, як я далі буду жити. Я більше 20 років з нею прожив, хороша жінка, все, хазяйка, добре. Кажу, Господи, я вибачаюся, що я, можливо, і Господа так, якби ображав. Кажу, Господи, я тобі кажу, перед мною життя, не знаю, скільки я ще проживу. Ну, з мене життя не буде, я не буду мати життя, кажу. Я не буду, тому що я привик, мені не треба другу жінку або щось, кажу, з мене життя не буде, я тобі наперед це кажу. І я прошу тебе, прояви милість твою. Я з дитинства віруючий, вже скоро буде 40 років, як я в завіті з Господом, цього року в октябрі, місяці 4-го. І я кажу, прошу тебе, Господи, прояви милість. Я вірю, що ти Бог живий. Ти сотворив Адама, дихнув в нього дух жизні і став чоловік душою живою. Я так якби говорю Господу, ви знаєте, в такому чи шок, чи стрес, не знаю. Кажу, прояви милість свою.
Її зараз тут немає, але там, де вона є, кажу, заборони смерті, щоб вона не торкалася її. Ми сильно молилися, руки підняли до неба. Люди кругом, знаєте, в кімнаті, плач такий. Я давав обіти Господу. Кажу, Господи, якщо ти зробиш таку милість для мене, я буду всім людям говорити, що ти є Бог живий. У мене є на телефоні і фотографії, як такі дві фотографії, що якщо хтось подивиться, скаже, що це вже людина готова, все, це несообразно життя. І я казав, я обіцяв Богу, ви знаєте, деколи роблю по роботі з американцями, як я знаю говорити, я показую, у мене такий був случай, але Бог, кажу, зробив милість і вернув її до життя. Після того, десь 8 без 5, приходить той самий реаніматор, американець, відкриває двері, його лице трохи таке зволновано, він каже нам, є прогрес. Ми питаємо, що? Він каже, що серце потихеньки починало битися. Ми тоді всі дякувати Богу, кажемо, слава тобі, Господи. Начали благодарити Господа. Каже, через 20 хвилин ми відправимо вас подивитися на неї, але зараз не можна, бо то, каже, така там їжча, просто там є такі процедури різні. Ну, ми дуже дякували Богу. Так, як є написано, коли Ізраїль виходив із Вавилона, то вони, там є написано 125-й псалом, не буду читати, ми були як во сні. І там далі каже, що ми були обрадовані, ми радувались. Ви знаєте, ми дуже радувалися, ми дякували Господу. Перед тим був великий плач, дочка дуже сильно злякалася, коли сказав, що буде відправляти. Вона кинулася на Любу. І, ну, знаєте, як можемо втішали її, яка буде якось, не переживай, проживемо, все буде хорошо. Но я не згідний був у серці, кажу, Господи, не забирай її, я прошу тебе. Після того нас, десь через півгодини, ми заходимо в ту реанімаційну кімнату, дивлюся, там багато тих всіх приборів, все там зроблено для неї. І дивлюся так на її, тут, на її тіло, а тут серце так потихеньке, так потихеньке. Воно почало битися так, б'ється так. Вона вся бліда така, лице бліде, ніс трохи так, як, знаєте, як у людей таких, які вже мають відходити, такий задертий вперед, білий такий ніс. Ну, починає дихати. Вентилятор збоку стоїть такий, в кімнаті дуже холодно, її розділи, тільки просто тут на ній зроблено. Кажу, для чого це такий холод? Він каже, щоб мозок, каже, не розійшовся. Ну, медики знають, що коли багато часу людина серце не робить, то мозок в першу чергу розлагається. Він, значить, не працює, і той же комп'ютер, чи як, він дає всі сигнали, потім у людей то руки з руками щось або з ногами, то інсульти, то всякі бувають побочні такі після того, значить, недобрі дії. І її після того, там, значить, після того її забирають, десь там вона пробула півтора, може, дві години, забивають на це радикал, або як то на реанімаційне відділення, там, на четвертий етаж. Вже успокоїлися, дитина пішла додому із швагром, і Міша, і Люба. То була 12-та година. Мені кажуть, що ти будеш тут. Кажу, я буду з нею тут, поки вона. Ну, і я там спав до 3 годин. Я так спав, знаєте, вона без пам'яті, все. До 3 годин я спав. 3:30. Якось я проснувся. Ну, як я спав? Я буквально півгодини, половина третього я заснув, а десь такий час я проснувся. І був реаніматолог, 65-річний чоловік, видно, визвали його, ще старша жінка, які розуміються у всьому. І він мені щось крикнув, каже, Гані. Я дивлюся, жінка відкрила очі так, ну, очі в неї живі, не як у такої якоїсь, щось сталося, або полумертві, очі в неї живі такі світлі очі. Я підійшов до неї і кажу, Марія,
І то десь буквально дивилася, вона в потолок дивиться, 3 або 4 хвилини. І раз, очі закрилися, все. Він мені каже, все окей, каже, у 7:30 то буде знову повториться. Так і було ранком, в 7:30 знову вона відкриває очі. Він каже мені, що, щоб я її брав за руку і просто тут її робив так, чи вона чує. Я її беру за руки і так трохи її роблю. Кажу, ти мене чуєш? А то нічого. Вона, я кажу, якщо ти мене чуєш, то очима трохи мені, кажу, кліпки так мені моргни очима. І дивлюся, так потихеньки щось почали вони рухатися. І потім оп'ять заснула. В 11 годин знову така процедура. І вона вже мені руку вже отак стискає, одну, кажу, тепер праву. Але вона нічого не має такої пам'яті, якось вона реагувала, тому що я її питав, що чи ти щось розумієш, вона нічого не розуміла. Ну, то було зранку і вечором, вже треба її виводити з того всього діла, але ворог, як кажуть, лукавий, він не спить, ви знаєте, він завжди шукає якусь причину. Приходить один китаєць доктор, і він каже, що в неї, каже, забиті дуже вени на серці, і нам треба їх штундірувати. То каже, я хотів би ту процедуру зробити, каже, ти підпишися тут. Ну що, я думаю, треба робити, то буду підписуватись. Він взявся за ту роботу і нічого не зміг зробити. Забрав її десь на 2 години, на 1.5 години. Я пішов, я переживаю там на перший етаж, думаю, що робити. Він мені каже, що я все роблю, але я зробити нічого не можу. Ну, якщо ти не можеш зробити, то давай щось другу процедуру. Ну, її відправили оп'ять туди. І він говорить з братом її, з Мішом, каже, слухай, для неї ліпше, щоб ми, каже, ці всі апарати відключили. І вона тихенько каже, бо вона, каже, не жилець, вона не живе, ти бачиш, каже. І її тихо відключено, і вона через декілька хвилин, каже, так і говорить, каже, піде в вічність, каже вона. Ну, я думаю, так, Господи, таке вже пройшла, серце робить, а тут все. Ну, і Міша задав питання, каже, слухай, а ти знаєш, що з нею случилося? Він каже, я не знаю. Він каже, що не повну сутку назад у неї був став гард, серце остановилося, і воно не працювало 1 годину 40 хвилин. А він так рядом з сестричкою індійка стоїть, каже їй, рили, каже, чи точно так? А вона так головою махає, так. І Міша каже, їй нам Господь допоміг. А він тоді так руки підняв, каже, якщо вам тоді Господь допоміг, то нехай вам і далі допомагає. Ми кажемо, дякуємо, він відправляє її в Сіет. І в Сіет її зразу відправили, я буквально ще 3, може 5 хвилин і буду закінчувати. В Сіет її відправили, значить, і там робили її першу операцію одного дня, другого дня, 2 операції. Один японець, невеликий такий чоловік, японці маленькі, ну, руки в нього невеликі такі, я подивився, як мій мізильник, у нього пальчики такі. Він каже, я буду через жило лазером, каже, туди пробиратися до серця, бо, каже, відкривати не можемо, бо вона дуже слаба. То, каже, ми будемо робити процедуру, чистку, туди будемо закладати у її вени такі балончики з високим тиском, щоб вони розширювали, і ми будемо робити. Я кажу, нехай тебе Бог благословить. І він каже, я теж, каже, я на Господа, каже, надіюся, він так мені казав, каже, з Божою помощю будемо робити. Ну, і вони відправилися в 1:30 ночі. Зі мною була дочка, кажу, малий, давай, будемо молитися. Тут тому преклонили коліна, вони пішли і молилися постійно. Дивлюся, де моя дитина? Дитина собі, знаєте, мама, знайшла собі там місце, один раз пішла. Кажу, де ти була? Каже, тату, я молилася. Пішла в другий раз, оп'ять, каже, я, тату, молилася. То було десь 4 рази. І в 3:30 приходить один із операційної, каже, що все good, каже, все, операція перша успішно пройшла. То тоді вже серце її почало битися більш сильніше, так, знаєте. Та процедура пройшла, після
каже, на другий день мусимо срочно робити другу операцію, таку подібну. Ми раз зробили блокаду, убрали де легше, а тепер другу, бо, каже, серце робить на 50%. І другу операцію зробили, але ви знаєте, при всіх тих обставинах дуже тяжкий стан її був. 10 днів вона була в комі, без пам'яті. То я вам кажу, то я очевидець того. 18 днів вона нічого не їла, допомагали їй протеїном давали. Значить, щоб, ну, треба, вона така не слаба, але треба, щоб підтримувати то все. І то витримати дуже. Кожний день напружений. Я по 20 хвилин, по півчас, може, час я спав, я біля неї завжди був, я там був, дивився. Дві сестрички були кожну ніч. Одна дивиться, друга за комп'ютером, наблюдають. Я їм дуже сильно дякував, благословляв їх, Біблію поставив на стіл. Кажу, вона віруюча, кажу, Господь допоможе нам вийти з цього. І, до речі, скажу, що два раз мені було пророче слово сказано, раз через одного брата, що іспитання впереді, потім через одну сестру, і воно все-таки прийшло. Я не знаю, для чого так Бог допустив, але Господь рядом був завжди з нами. Жінка каже, ну як ти себе зараз чувствуєш? Каже, дуже добре зараз, все йде вище, все йде на поправку, все якби воно виравнюється. І ви знаєте, я скажу, якби такий вам переломний період, бо ми є християни, ми живемо, ходимо перед Господом. Я коли в Америку прийшов, я за голову взявся, там коли, якщо на зібрання не пішов, два чи три рази вже тебе діякон питає, ти хворий, чи де ти був? А тут в Америці кожний собі пастир, можна, вибачте, кожний собі пастир, кожний собі діякон. Буває, що й не запитають тебе, що як у тебе справи, а буває, що є, несуть служіння правильно. І я кажу, жінці, тут будемо, треба за собою слідкувати, бо це тут такий, така ситуація, так якби на виживанні. І один понеділок, то був другий тиждень, їй дуже було погано. Вона вже почала якби так очі якби викручувати, і видно, вона не в комі, не може нічого зробити. Я договорився з братом Степаном і Бойком Андрієм, що вони прийдуть у вівторок, але то був понеділок. Прийшов її брат, каже, вона, слухай, каже, тут така ситуація, вона може померти, каже. Треба щось робити. Ну, я братів присвітерів, я кажу, нехай вони прийдуть понеділок вечір. Вони прийшли в 8 годин, вони прийшли, ще один брат діакон був, зайшли в кімнату, їх запустили туди. Ну, і я їх випередив, бо я вже при такому був. Кажу, слухайте, в мене вже був, у 2005 році в неї був інсульт, вона 5 чи 7 днів була у комі, то після молитви брат хребта Іван Андрійович покійний молився, і після того зразу вона прийшла до себе з єлеєм, помазанням, помолилися. Він мене запитав, каже, як у тебе справи з Богом, немає гріха? Кажу, я не маю гріха. Ну, хорошо, каже, будемо молитися. Він каже, помазую тебе в ім'я Ісуса Христа, як зараз пам'ятаю з Назарету, щоб ти була здорова. І вона на другий день вийшла з того положення. І коли ці браття прийшли, кажу, я маю дечого сказати вам, кажу, хочу сповідатися перед вами, кажу, бо таке життя, кажу, може, Господь допустив. Кажу, я живу вже 13-й рік в Америці, слава Богу, я чогось кажу. Був у нас такий сервант купили, каже жінка, тут би добре поставити телевізора. Телевізор такий плазмовий, знаєте, ми всі знаємо, бо зараз світ розвинутий сильно. І каже, будемо дивитися програми, каже, і лише сугубо оці, з цього, як його, собрання, каже, будемо дивитися. Ну добре, я купив не слабий за $700. Але правду вам кажу, що він ще й до сьогодні у мене там стоїть, я його називав мертвий ідол. Може, комусь треба, то й можу йому чи дати, чи продати. Мертвий ідол, кажу, я ні одну передачу не дивився, не світську, не такі, кажу. Я не можу підключити, я слабо такий у комп'ютерах технічний чоловік. Кажу, в цьому я свободний. Далі, кажу, є у мене ще одна слабость, кажу.
є такий iPad, маленький такий комп'ютер. Кажуть, через то теж ми дивимося зібрання сюди-туди. Но маю уклон такий, кажу. Політика на Україні. Сюди, туди, кажу, такі щось ганебне таке, я не дивлюся. Але до того, кажу, серце, я розумію, кажу, що то є неправильно. Я в тому каюся, кажу, перед Господом, і буду старатися не дивитися то все. Кажу, я розумію, що ми першим довго маємо брати Слово Боже, бо за всім наблюдає Господь, як і за всім служінням, коли ми є тут перед Господом. Я вам правду кажу, ми помолилися. Того вечора мені Господь такий дав великий мир, я дуже рідко іспитую. Я такий був увірений, що вона з цього вийде. Я спав цілий у 9 годин до ранку. Там дві сестрички, вони ходили і обслужували. Вони так, якби скакали одні, раділи, шуткували. Таке було благополуччя. І думаю, слава тобі, Господи. Вона пробула 24 години в тому, у госпіталю, університеті в Сіетлі. І на превеликий, я би казав, не жаль, а на превелику таку радість. Приходили переводчики, і всі дивилися, і всі мені кажуть, Юра, є Бог, кажуть. Ми все очима, є Бог. Врачі дивилися, є Бог. Пішли на апойтмент на другий, через тиждень. Та, що кардіологка, вона взяла документи і питає, твій рік народження, як ти сюди-туди, як ти сюди приїхала? Кажу, я її привіз, кажу, на візочку, бо, кажу, ще трохи ся хитає. Каже, я просто не можу, бо це з документами не совмістимо, каже. В неї руки роблять, голова робить, мозок, все робить. І зараз слава Господу, я дякую Господу. І всім вам, які молилися за неї. Я знаю, то для мене був нелегкий час. У дечому є для мене великим уроком. І я розказую вам, щоб дійсно ми служили Господу, як є написано, зі страхом і трепетом. Нехай усіх вас Господь благословить. Часто питають мене, як вона зараз. Вона зараз вже й на машині їздить. Я вже її заборонив. Кажу, слухай, якщо щось стається, кажу, включай аварійку і десь вставай. Вона каже, слухай, зі мною все окей. Мене Господь каже, якби Господь дає таке, як дав ісцілення, каже, Господь коли щось робить, то Він робить усе добре. Нехай Господу буде слава за все навіки. Амінь.